відбувається. Я щаслива, що відбувся у Франції наш перший міжнародний фестиваль імені Квітки Цисик. Українці чекали дуже довго цього. Ми з 2004 року виступали на всіх днях музики, на всіх майданчиках Парижа. І нарешті зал, славетний зал Бужон, Фабург Сент-Оноре, в самому серці Парижа, біля Єлісейських полей, був гала-концерт наших учасників. Було дуже приємно побачити не тільки українців, які приїхали з України, які живуть у Франції, а які народжені, які майже не володіють українською мовою, але фонетично співали «Черемшину», «Стефанія Будка». Це просто була винахід. Прекрасний ансамбль, який народився під, скажімо, під егідою нашого журі. Всюди буйно квітне черемшина, мов душу вбралась, як калина. Вівчера садочку в тихому куточку жде дівчино, жде. Піде Парижу, не дожене, та я в зльоті бачу тебе, знову слухаюсь, я бачу тебе, тебе. Жадість і боку дуже не, коли шепоче, чую тебе, що французьке журі було, скажімо, в захваті від рівня виконавців, тому що і академічний спів лунав, і фольклор, і естрада. Yeah!
дуже приємно, що за умовами фестивалю це було від 10 років, а в нас були учасники наймолодші. Наша Оленка 9-річна. Бабусина вишиванка, молодою моєю цвіт. Звичайно, діти, народжені у Франції, їм легше співати французькою мовою. Це пісня країни, це умова фестивалю. І, звичайно, всі, хто приїхав з України, показали свій рівень. Нас вразила Катерина, 13-річна, яка і на скрипці, і співала, і такий тембр голосу. Далекі гори, наші роки полонні, і попрошу вітру з борі, аби він не спав до днини, щоб на вільних крилах, на кичері Дніпрові, і дізнався, де моя. Кожен учасник, їх було небагато, але ж 15, але ж яких? Боялись, писали, ні, таке славетне журі, ми боялись прийти. І зараз я дуже дякую, що надаю це інтерв'ю. Я дуже дякую всім тим, хто зголосився, хто не побоявся взяти участь. І, звичайно, дуже дякую нашим українським організаторам Національної ради жінок України, Інституту виховання, будинку вчителя, пані Тарасові, пані Персанові. Я дуже щаслива була познайомитись з варшавськими переможцями. Було тепло відкрити нашу Оксану Реку. І тому я запрошую всіх українців, які живуть за кордоном, на наш наступний фестиваль, який відбудеться так само у травні, через рік, але ж ми вже маємо домовленість, що 16 мерій, які побратимі з нашими українськими містами у Франції, вони підтримують цей проєкт. Ми зараз були в Марселі, які побратими Одеси, ми зараз були La Seine-sur-Mer, це побратими Бердянська. І всі зголосилися підтримати, бо ми, українці, коли збираємось, звичайно, що ми завжди співаємо. І нехай наша пісня об'єднує всіх нас. До зустрічі на фестивалі, на конкурсі імені Квітки Цисик у травні 2019 року. Дякую.